Обігрівачі, генератори та продукти першої необхідності. Сьогодні для Закарпаття привезли іноземні партнери. Дякуємо Патакі центру і екс-губернатору штату Нью-Йорк за те, що він сприяв знаходженню цього обладнання. І це стосується не тільки обігрівачів, а й інших речей. І це дозволило нам уникнути логістичних проблем. Дякуємо також Мальтійському Христу і вам усім. Розподілять вантаж по шелтерам краю, а також місцям, де компактно проживають внутрішньо переміщені особи. Деякі обігрівачі керівництву краю передасть і в прифронтовій області. Найбільш гостра потреба є в соціальних закладах, де сьогодні проживають і харчуються вимушено переміщені особи. Співпрацю вдалося налагодити одразу. Це сприяло швидкому формуванню потреб та забезпеченням гуманітарних вантажів. Також ми зустрічаємося з представниками місцевої влади, зокрема з губернатором Закарпатської області Віктором Микитою. Він звернувся до нас з конкретними запитами щодо допомоги, і ми можемо запевнити, що надалі будемо підтримувати область для того, аби ви мали можливість боротися проти тої темряви, яку розгорнула Російська Федерація у вашій державі. Для України допомогу привезли представники Мальтійського ордену та за підтримки колишнього надзвичайного і повноваженого посла США у Фінляндії Ерла Ірвінга Мака. Ми з губернатором Патакі вперше приїхали сюди рік тому, в березні. Ми привезли тоді більше 100 тонн продуктів харчування. Також доставили сюди ліки та одяг. Ми будемо підтримувати біженців і надалі. Наразі на Закарпатті проживає понад 300 тисяч внутрішньо переміщених українців. Близько 30 тисяч знайшли прихисток на теренах Берегівського району. Тому частина вантажу буде розподілена по соціальним закладам району. Вантажі, які сьогодні отримає районна організація Мальтійської служби допомоги, частина з цих вантажів навіть і сьогодні буде передана в об'єкти, будуть передані в ліцеї і буде передана в шелтер в селі Перехрестя, який і на сьогодні розміщає вимушено переміщених осіб. Деталізація, скільки залишиться, це вже буде вирішуватися районною службою Мальтійської допомоги, ну, спільно з головами територіальних громад. Звичайно, більша частина поїде за призначенням в інші райони і за межі Закарпаття. Закордонні партнери впродовж року війни надавали Україні потужну підтримку, зокрема, що стосується гуманітарних вантажів. Під час війни ми отримали більше, ніж 1400 тонн гуманітарної допомоги, а за весь цей час ми вже майже всі відправили. То, що лишилося на Закарпатті, то або в шелтерів передали для церкви, які готують продуктових пакунків, а решту відправили в активних бойових дій в зону. Гості висловили захоплення українцями, їхнім духом та жагою до боротьби. Ерл Ірвінг подякував та зазначив, що і надалі активно підтримуватиме нашу державу.